Здесь раскрылись все мои мечты. Главное – это нести людям радость музыки. Потому что именно музыка поднимает у людей настроение, поднимает их чувства, и они лучше становятся. Марш перемоги ще має зазвучати у виконанні муніципального духового оркестру. Вже чверть століття його незмінний диригент Іван Кулжинський. Повному кавалеру відзнаки за заслуги перед містом, наставнику кількох поколінь музикантів, 75. Диригента привітали з подвійним ювілеєм. Я думаю, що нашому місту дуже повезло, що свого часу, по-перше, виконкому міської ради було прийнято рішення про створення муніципального духового оркестру, і на протязі 25 років він і існує, він не втратив свою популярність, а навпаки, все більше і більше набирав. З перших днів існування муніципального духового оркестру його очолив Іван Леонтійович Кулжинський. Тоді він ще, як тільки приймалось рішення, був військовим диригентом військової частини нашої, дуже прекрасним. І ми його запросили, уговорили, переконали, і він погодився очолити оркестр, і ми не помилилися. Іван Кулжинський народився у Харкові. З дитинства розвивав музичний талант. Так хотіла його мати. Пізніше погодився на її пропозицію опанувати фах військового музиканта. Більше 30 років він був диригентом військового оркестру. 10 з них очолював оркестр 17-ї танкової на той час дивізії. Продовжуємо, як все кажуть, його діло, яке він починав, там же саме, на Макулані, оркестр ВЧ. Іван Леонтійович – це взагалі взірець для нас усіх, музикантів, педагогів. Диригентів. До війни на всі свята на вулицях міста грав муніципальний духовий оркестр під керівництвом Івана Кулжинського. Зараз колектив виступає лише в Палаці культури Саксагань, виховує все нових музикантів. Бо чимало оркестрантів йдуть служити в ЗСУ. Це, звісно, що візитівка, як ми любили раніше говорити, ізюмінка нашого міста. Це той колектив під керівництвом Івана Леонтійовича Кулжинського 25 років. Який дарить людям радість, який виступає в парках і скверах міста, і який на часі, в такі тяжкі, лихі, будемо казати, часи, він теж працює. Ми з нашим Іваном Леонтійовичем знайомі близько 15 років, і за цей час, поки я співав в даному оркестрі, я дуже-дуже багато чому навчився, і саме дякуючи дисципліні дирижеру, саме дякуючи оркестру, який слухає нашого дирижера навіть до затамування подиху. Це такий дуже плотний, такий тісний зв'язок, який налагоджувався не те, що навіть роками, а більш ніж вічністю. Іван Кулжинський впродовж десятиліть популяризує духову музику у Кривому Розі. Був одним із ініціаторів проведення в нашому місті фестивалів духових оркестрів. Дуже задоволена, що в нашому місті є така перлина. Це наш оркестр, який супроводжує нас на усі свята і дарує нам радість. А також я хочу сказати велике спасибі кожному, хто сьогодні завітав до цієї зали і хоче привітати, тому що це дуже гучна подія в нашому місті. Надія Шевченко, Олександр Думашов. Цей день.